Страшна аварія сталася 26 травня о 14:57 неподалік аеродрому Півці. Вщент розбився та згорів дотла одномісний літак Cessna-175M. Пілот загинув на місці. Люди, які живуть в приватному секторі неподалік аеродрому, не можуть оговтатись, адже повітряний засіб впав просто біля одного з будинків. На щастя, всередині нікого не було, оскільки його мешканці тут бувають лише тоді, коли обробляють городи. Виїздом до місця події пожежно-рятувальних підрозділів було з'ясовано, що сталося падіння літака в житловому секторі у місті Чернігові по вулиці Ящука. Внаслідок події літак загорівся, також відбулось часткове пошкодження житлового будинку та пожежа перекинулася на дах житлового будинку. Пожежно-рятувальними підрозділами були подані водяні стволи на гасіння літака та на гасіння житлового будинку. За 30 хвилин пожежа була ліквідована. Антоніна, дружина одного із власників будинку, який розділений на дві частини в момент трагедії, була на дворі і бачила все на власні очі. Короче, він піднявся над деревами, от дерев'я. Почав брати круг, пішов вібрувати самоліт. Зробив круг, пішов низько, почав йти над кришою от цього дому. Я думала, що знесе кришу цього дому. Я ще раз говорила з сестрою, говорю, по-моєму, падає самоліт. І він носом ударяється в угол цього дому. І всередині самоліту спалахує вогонь. Були діти, ми могли спасти, в принципі, може, пілота. Але були діти 13 років, 18 і 20, кинулись туди, я говорю, якщо він взорветься. І він, а він горів, вже горів. Вот. І ми побоялися, що він взорветься, я дітей туди не допустила. У розпачі та не може вгамувати сльози Тамара Костянтинівна. Саме їй та її сину Олександру належить друга частина будинку. Пенсіонерка плаче, бо не знає, чого очікувати від сина. Каже, побачене у нього може викликати неадекватну поведінку. Діло в тому, що він психічно больний, для нього це такий буде стрес, що я не можу вам передати. Не знаю, як його підготувати. Він зі мною живе в місті, ну, тому що тут постійно сидимо тут. Тому що без цієї землі разве можна зараз прожити? Я пенсіонер, і він теж друга група інвалідності. Причину падіння поки з'ясовують слідчі, тому ніяких коментарів з цього приводу не дають, але жінки, які тут проживають, обурені. Коли воєнні вертольоти тут стоять, ну, на учебі, вони проходять над нашими кришами так низько з цими дулами снарядними, що ми присідаємо і від страху волосся дибарьком. Що за манера? Ці теж саме свої віражі роблять, це частний шкетат. Діли теж над жилими домами. Ведь же там. Ну, є зльотна полоса, є запасна полоса. Чому вони там? Та поки проводяться експертизи, люди кажуть, чекати не будуть, а докладуть зусиль, аби вирішити цю гостру проблему.